Свою роботу фестиваль «Jazz in Kyiv 2008 розпочав із прес-конференції. Однак спілкування із журналістами організатори зробили неформальним. Влаштували міні-концерт, послухати який могли усі охочі. Подібних акцій напередодні основних фестивальних днів у жовтні відбудеться ще багато. Клубні концерти, майстер-класи, виставки джазової фотографії, джазовий кінопоказ, презентації дисків. Наприклад, джазові портрети Харукі Муракамі. Така собі аудіокнига за мотивами книги Паперової. Підготував її продюсер і радіоведучий Олексій Коган. Я отобрав 19 понравившихся есе, які стали предметом для випуску двойного альбома, де я читаю текст господина Мураками в прекрасному переводі Івана Логачева з Москви, і затем звучить музика, яку слушать автор. Я до сих пор не понимаю, почему этого не сделал сам Харукі Мураками. Кульмінацією фестивалю «Jazz in Kyiv» стануть три концерти у жовтні. Їхні хедлайнери – Дейв Холланд, Авішай Коен і Ел Джеро. Окрім великих шоу за гроші, заплановані й більш камерні – безкоштовні майстер-класи з зірками. Ну а після завершення фесту світ, швидше за все, побачить аудіозаписи живих виступів музикантів і, імовірно, відеозаписи концертів. Не будемо говорити, так, звісно, закінчиться, ми там ламанемо фільм, DVD-версія всіх дней фестиваля, скорее всего, этого не будет. А вот получасовый, 40-минутный фильм о фестивале, такое, наверное, будет. Что касается аудиозаписи, да, мы будем стараться все записать. «Jazz in Kyiv 2008» стартував концертом тріо Аліса Здоровецька і друзі. Наступною буде білоруська формація «Apple Tea» 24 вересня.